1444 рік. Більшість території Київської Русі розділено між сусідами. Ті, хто залишився незалежним, об'єднались навколо нового центру – Москви. Новгород тим часом став республікою. У цей складний час на Хортиці рештки вірних синів Русі обирають гетьманом молодого Степана Рюриковича – людину, яка прагне відродити велич своєї батьківщини. Першим ділом молодий гетьман відправляє послів до Генуезької республіки та князівства Феодоро, а згодом і до московського царя Василя II Темного, свого родича, з проханням надати йому допомогу у війні за відродження Русі. Перший удар за планом гетьмана буде завдано по Кримському ханству для збагачення казни, отримання доступу до людських ресурсів, а також для забезпечення безпеки тилу, що буде дуже важливим у наступних війнах з Литовським князівством та його союзниками. Князь Феодоро погодився допомогти гетьману у його війнах, і 3 липня 1445 року між двома країнами було укладено союзний договір. Тим паче, що князь Феодоро уже вів війну проти кримців, допомагаючи своїм союзникам-черкесам протистояти ворожій навалі. Після досягнення домовленостей з Феодоро до Кримського ханства були направлені агенти для збору даних, які б допомогли у майбутній війні. Фабрикувавши перші претензії на територію ханства, гетьман направив ще одне посольство до московського царя, щоб заручитись підтримкою останнього перед війною. Це привело до укладання союзного договору між двома країнами. На виборах гетьмана 1949 року Степан Рюрикович був одноголосно переобраний на другий термін. Ще до початку війни з Кримським ханством було проведено адміністративну реформу. І от, нарешті, взимку 1449 року, після 5 років підготовки, козацьке військо було готове до походу. Кримське ханство, яке було зайняте війною з грузинським королівством, аж ніяк не чекало нападу козаків з півночі. Похід розпочався наступом регулярних козацьких полків на Кизил-Яр, а в провінцію Мансур рушили завербовані напередодні гетьманом найманці. Здобувши перші міста кримців, військо рушило на Тин. Успіх кампанії посприяв покращенню навиків тактики та підняв бойовий дух армії. Армія кримського хана поспішала на допомогу у провінцію Тин. Однак козацькі війська зуміли взяти міста до приходу сил противника. А у важкій битві... Славні атамани засяяли священними хрестами сивії кургани. Своїх до серця пригортає Україна мати, загублених синочків повертає до рідної хати. Літають крилаті раби, вчать наче коні по полю. Поки молоді, козакуйте козаки, прославляйте волю. Здобули впевнену перемогу, після якої продовжили свій наступ на ворожі території, громлячи невеликі загони ворога. Захопивши усі володіння кримців на території Передкавказзя, війська рушили у напрямку Криму, де розташовувалася столиця ханства. Взявши Єдішкул, війська пішли у наступ на Крим, розгромили залишки військ ворога та взяли в облогу ворожу столицю – Бахчисарай. Облога, яка тривала майже рік, завершилась захопленням козаками міста та повною капітуляцією хана. За умовами мирного договору, козаки отримували контроль над більшістю територій ханства, а також контрибуцію, яка повністю покривала козацькі витрати на війну. Окрім того, хан звільняв завойовану напередодні державу черкесів. На честь великої перемоги над Кримським ханством на Січі було розпочато будівництво нової церкви. По поверненню військ з походу на Крим, на Січ прибули посланці від московського царя з проханням допомогти їм у війні проти Новгорода та Литви. Козацькі війська одразу ж виступили у новий похід, прагнучи звільнити частину руських земель. Після взяття кількох міст, козаки підступили до фортеці у Лубнах, яку було надзвичайно важливо захопити для подальшого наступу. Облога тривала 7 місяців, після чого виснажені оборонці склали зброю. Тим часом відсутністю козацьких військ, які були зайняті облогою фортеці, скористалося вороже командування, яке відправило на Січ 17-тисячну армію. Однак козаки про це ще не знали. Після взяття фортеці військо рушило далі на захоплення ворожих територій.
але було змушене повертатися, оскільки ворог прагнув повернути втрачену твердиню. Під стінами фортеці відбулась перша битва у цій війні, де переважаючі литовські війська зазнали нищівної поразки від козаків. Опісля війська козаків рушили у напрямку Києва. Взявши Переяслав та Чернігів, козаки вдруге розгромили литовську армію та, отримавши звістку про захоплення Січі литовцями, почали рух додому. Тим паче, що у Криму відбулось повстання кримців. По завершенню війни литовці віддали Полтаву та виплатили невелику суму золотом на квас козакам. Наступні кілька років гетьман займався розвитком торгівлі, ремесел та покращував систему призову до війська. Усе це дозволило зібрати доволі міцну та боєздатну армію. Провівши майже 10 років у зміцненні держави, гетьман нарешті був готовий до повномасштабної війни за звільнення Русі. На початку весни Литві було оголошено війну, і разом із московськими військами козаки почали свій наступ. Спершу було взято Харків, потім Курськ та Рильськ, а згодом було знову розпочато облогу Лубнів. Однак за відсутності військ козаків Січ була взята в облогу величезною литовською армією. Частина литовських військ, які тримали облогу Січі, рушила на допомогу обложеним Лубнам. Під стінами міста розгорілася велика битва. Вмирають козаки не заради слави, вони всі за Україну, за добро і волю, щоб мали українці вільну долю. Чумацький шлях, то для них дорога, там де козаки пройдуть, ворогів нікого не залишиться, їм залунає пісня українська голосна і безсмертна, звісно. Вони всі твої сини, ти сама їх вчила, як могутні ясені нездоланна сила, і не знищити її нікому не здолати, буде бійне на життя. Заспіваймо, брате, їх порядло багато в бою, та я їм належну честь віддаю. На сорочці кров, як червоний мак, то загинув молодий козак. Їх порядло багато в бою, та я їм належну честь віддаю. На сорочці кров, як червоний мак, то загинув молодий козак. Захищали Україну козаки завзято, і лежать тепер у полі, як брат рідний з братом. Це наша історія, і не забути, та без їх життів вже не повернути, а вони йшли з вогнем. У якій вдвічі більше литовське військо було вщент розбито. Дізнавшись про поразку війська, литовці, які тримали в облозі Січ, почали поспішний відступ. Після захоплення Лубнів та ряду інших міст, козацькі війська нарешті підійшли до Києва. Місто здалось без бою. Кияни вітали свого гетьмана. Від поразки під Лубнами та кількох поразок від московського царя литовці так і не оговтались до кінця війни. Це була повна перемога гетьмана. У ході мирних перемовин до козацької держави відійшли значні території Русі. І найголовніше було повернуто Київ. Крім того, Литва виплатила 680 мір золота контрибуції. Наступні роки пройшли у постійній боротьбі. Спершу князівство Феодор опинилося під загрозою знищення, і козацькі полки рушили йому на допомогу. Потім велике повстання у Криму та виступ литовської знаті у Чернігові ледь не підірвали міць молодої держави. Але військовий геній та передові технології допомогли гетьману впоратися з усіма проблемами. У надважкій битві кримців було розбито, і їхнє повстання зійшло на нівець. Литовські дворяни, хоч і зуміли розбити війська козаків та захопити частину територій, усе одно були знищені найнятими гетьманом військами. Розгромивши повстанців, гетьман вирішив скористатися слабкістю ординців та завдати їм поразки, тим самим помстившись за знищення Русі. Московський цар із задоволенням долучився до цієї кампанії. Він теж прагнув помсти. Оголосивши війну Орді, війська козаків без будь-якого спротиву зайняли більшу частину їхніх територій, після чого останні запросили мир. Погодившись віддати гетьману Приазов'я, Низдону та Бахмут, московський цар вже отримував Пензу. Крім того, Орда відходила з частини завойованої напередодні черкеської землі, а козакам знову виплачували гроші на квас. Військові успіхи сприяли розвитку військової справи на Січі. Там почали з'являтися перші гармаші, та було розпочато налагоджування виготовлення гармат. Після військових успіхів солдати відправилися на відпочинок, а гетьман продовжував займатися розвитком держави та підготовкою нової війни з Литвою, яка прагнула реванш.
реванш. У період спокою було здійснено кілька реформ. Зокрема, було надано громадянство кримцям, які відтепер вважалися частиною населення Русі. Гетьман також підтримував мистецтво, що вплинуло на престиж Степана на міжнародній арені. Повним провалом завершилися усі спроби заручитись підтримкою генуезців, які категорично відмовилися від будь-яких домовленостей з козаками та почали готуватися до протистояння з ними. Отримавши відомості про те, що Генуя прагне атакувати Запорізьку Січ, князь Феодоро негайно оголосив війну останнім та відправив посла до Степана Рюриковича з проханням йому допомогти у знищенні влохів до того, як вони зберуть усі свої сили. Гетьман негайно відправив свої війська на допомогу другу. У результаті швидкого наступу військ Феодоро та козаків було дуже швидко зайнято усі генуезькі володіння у Приазов'ї та Криму, після чого Генуя підписала мирний договір з гетьманом, передавши фортецю Азов козацькій державі. А згодом мирний договір було підписано із Феодоро, яке тепер контролювало усе південне узбережжя Криму. Після цієї невеличкої переможної війни гетьман повернувся до підготовки війни з Литвою. Завершивши усі приготування, заключивши союз з грузинами та провівши усі необхідні внутрішні реформи, гетьман був готовий до війни. І 1 січня 1484 року війська отримали наказ про наступ на Литовську державу. Разом із гетьманом свої війська у наступ відправив і московський цар. На допомогу литовцям йшли польський король та великий магістр Ліванського ордену з лицарями. Наступ розпочався з виходом військ на Очаківщину та Братславщину, де відбувся перший бій у цій війні, у якому козаки розгромили польські війська. Після чого вони рушили на Поділля, де було обложено фортецю Хотин. Для допомоги козакам король Богемії надіслав щедрий дарунок у 130 золота, що дуже порадувало гетьмана та покращило відносини між двома державами. У той час, як козаки тримали облогу Хотина, московська армія та її васали крок за кроком займали північні та східні землі литовців. Взявши Хотинську фортецю, козаки рушили навперейми великому об'єднаному війську ворога, яке вже встигло звільнити Очаків та Братслав і тепер рухалося на землі запорожців. Спершу було розбито авангард литовського війська, завдяки швидкій перемозі, над яким козаки отримали трохи часу, щоб підготуватися до генеральної битви проти об'єднаного польсько-литовського війська, яке вдвічі переважало козаків за чисельністю. Та завдяки генію брата гетьмана Петра Рюриковича військо ворога було вщент розгромлено. Далі армія терміново почала рух на Січ, де вже вели облогу столиці Лівонські та польські війська. У битві біля порогів Дніпра військо ворога було розбито, а великого магістра лівонських лицарів було вбито у бою. Після перемоги козацькі війська терміново відправилися на захист Хотина, де були розбиті польськими військами на чолі з королем Казимиром IV. «За мною, браття, двом смертям не бувати, одної смерті не минувати! Вперед!» Командуючи військами козаків, брат гетьмана Петро Рюрикович отримав смертельну рану і невдовзі помер.
Після поразки на прохання гетьмана у війну вступило Феодоро та відправило свої війська на допомогу козакам. Доки козаки вели запеклі бої проти ворожих військ на півдні, московська армія зайняла усю територію Лівонського ордену, і той був змушений піти на перемовини про капітуляцію. Також московський цар відправив армію, яка розгромила війська ворога біля стін Хотинської фортеці. У ході війни було вирішено, що якість військ має переважати кількість. Це і було закріплено у новій військовій доктрині. Таке рішення одразу ж підвищило боєздатність козацької піхоти. Після низки військових поразок та окупації частини земель, польський король капітулював, виплативши величезну контрибуцію і залишивши Литву сам на сам з козацько-московськими військами. Після чого литовці, не маючи змоги чинити будь-який спротив, прийняли усі вимоги. Передавши землі, виплативши контрибуцію та відмовившись від будь-яких претензій, Литва капітулювала. Великі успіхи русичів по відновленню своєї державності та ріст їхньої могутності стурбувало Османську імперію, яка почала погрожувати війною у випадку, якщо козацька держава не припинить свою політику розширення країни. Не маючи вдосталь сил для війни проти такого грізного ворога, гетьман вирішив не провокувати султана та розпочав займатися зміцненням своєї землі. Будуючи храми, майстерні, ринки та багато іншого, він укріплював економіку та нарощував сили, щоб одного дня таки відродити велику країну. Українську державу Київську Русь. Але 30 березня 1496 року у віці 52 років великий гетьман помер, так і не зумівши втілити свій план у життя. Однак він залишив по собі велику країну, яка не зникла з його смертю, а продовжувала існувати та розвиватися. Але це вже зовсім інша історія. Дякую всім за перегляд, ставимо лайк, вподобайки, пишемо коментарі та підписуємося на канал, якщо ви ще не підписалися. А також ви можете підтримати автора гривнею на Патреоні, на Donate.ua або будь-яким іншим зручним для вас способом. Посилання на усе є під відео. До нових зустрічей та нових пригод! Бувайте!